Селяни просять владу почути їх. Під стінами сесійної зали в Козельці від самого ранку збираються жителі Чемера та навколишніх сіл. Протестують проти реорганізації Чемерського терапевтичного відділення Центральної районної лікарні. Умирати чи що робити? Хай заберуть, вивезуть на свалку, не будуть з нами голову морочити. До протестувальників вийшов голова райдержадміністрації Володимир Швед і голова райради Олена Дмитренко. Вони запросили чемерян зайти до сесійної зали. Ті продовжили акцію протесту під звучання державного гімну. Ви просто зніміть питання, оце що хай хоч на півроку зніміть. У нас государство зараз таке, що ми не знаємо, що будемо чекати через півроку. Хай півроку ми попрацюємо так, як ми працюємо. Очільник району втихомирює схвильованих селян. Стаціонар у Чемері обіцяє, не ліквідують, лише реорганізують його під денний. Досі тут цілодобово лікували пацієнтів із 8 навколишніх сіл, а зараз пропонують лікуватися їм лише в день. Так дешевше для районного бюджету. Майно відділення віддадуть Чемерській амбулаторії, що стане центром первинної медицини. Передаємо майно первинному центру амбулаторії, яка знаходиться в Чемері. На базі цих ліжок, які 10 ліжок у вас рахують, створюємо денний стаціонар. І при амбулаторії, як я вам говорив, пункт цілодобового чергування по наданню невідкладної допомоги. Всі посади лікарів, медичних працівників, вони всі зберігаються. Але протестувальники переконані, що реорганізувавши їх стаціонар, його з часом закриють, медперсонал скоротять і майже 5 тисяч осіб залишаться без медичної допомоги. Прикро, що в оглаві всіх цих процесів повинен стояти сільський голова. Але в нас сільський голова самоустранився від цього. Він не зібрав ні сесію, він знав, що сьогодні буде сесія, знав, які будуть питання, але він цього не зробив. Дуже ми вдячні нашому обласному депутату, який нас почув. У сесії взяв участь і депутат обласної ради Андрій Прокопенко. З перших днів конфлікту він стояв на боці селян і вів перемовини з районною владою. Перед голосуванням востаннє звернувся до депутатів райради. Керівництвом району запропоновано непоганий варіант створення невідкладної допомоги на базі Чемера. Це, я вважаю, що це ж досить непоганий варіант. Але моя позиція і пропозиція така – відкласти вирішення питання по закриттю терапевтичного відділення до визначення ситуації з Чемером як складової об'єднаної громади. Вислухавши всі сторони, 30 депутатів, які взяли участь у сесії, таки стали на бік селян і проголосували проти реорганізації Чемерського терапевтичного відділення. І хоч медична реформа для Чемерського лікувального закладу невідворотна і з часом депутати ще повернуться до цього питання, чемеряни довели, що разом вони – велика сила. З гарною звісткою бабусі поїхали додому. Бажано, щоб не тільки Чемер, а наш усей район наш не був на останньому місці.